Вже майже тиждень у Мукачівському дитячому будинку-інтернаті тривають ремонтні роботи. За цей час тут вже демонтували стару кухню, встановлюють нове сучасне обладнання. Ми отримали запит від благодійного фонду, що є дитячий будинок, який потребує переобладнання кухні. І ми зібралися та привезли велику кількість техніки. Це і вентиляція, і печі, і посудомийні машини. Ми тут на тиждень. Нас 13 волонтерів. Та вже завтра ми плануємо завершити всі роботи. Новенькі печі, холодильники, умивальник, посудомийку та цілу купу сучасного обладнання сюди привезли волонтери із Німеччини. Самі й займаються установкою. Собою волонтери привезли і матраци, проекційні пристрої, одяг, взуття та цілу купу іграшок. Благодійників із-за кордону відшукали волонтери благодійного фонду з України. Наш фонд займається медичними виїздами до деокупованих і прифронтових територій. І наразі ми розвиваємо наш дитячий напрямок. Ми опікуємося дитячими будинками. У нас приїжджають лікарі, психологи, реабілітологи. І також ми залучаємо українських та іноземних партнерів, донорів, які можуть допомогти закрити потреби дитячих будинків і покращити якість життя дітей. Сьогодні у нас приїхали наші німецькі партнери, які привезли велику кількість гуманітарної допомоги. Директор закладу розповідає, давно потребували оновлення кухні, адже старе обладнання часто виходило з ладу та не справлялося з навантаженням. Самостійно закупити професійну кухонну техніку не мали змоги. У нас була виникала дуже велика проблема із кухонним обладнанням. Все, починаючи від ложки, вилки, миски, обладнання, витяжки, вентиляції, холодильне обладнання було привезено, якраз знаходиться у стані монтажу. Привезли таке обладнання, я, напевно, ще в житті і не бачив. Є деякі такі речі, які я ще й не бачив, як воно є. Саме новіше, саме сучасніше, саме передовіше. Після монтажу, випробовування, буде проведено навчання працівників. Для вихованців закладу волонтери організували ще й цікаві майстер-класи. Зараз ми тут з виїздом, який стосується саме ментального здоров'я. Наш психолог і терапевти проводять спеціальне навчання і вихованці роблять кукли-мотанки. Це допомагає стабілізувати психоемоційний стан, це допомагає вихованцям відчути контроль, тобто покращити відчуття контролю, знайти спокій і зробити щось для себе приємне. Українські волонтери розповідають, нині чимало закладів інтернатного типу потребують такої допомоги. Тому продовжують працювати у цьому ж напрямку. Вже за кілька днів завершують роботи у Мукачеві. Згодом разом із німецькими партнерами їдуть оновлювати дитячий простір у школу-інтернат, що в Домбоку.